Добрий день, мене звати Іван, і ви в мене в гостях. Ось і закінчилась наша інкубація, ну, моя інкубація, і хочу вам показати, який вигляд має інкубатор після інкубації. Я нічого не прибирав, нічого не протирав, нічого не мив. Бачите, пушочок на вентиляторі поналипав, ну, бачите, все в пухові, шкарлупи багато, ще полишалось. Знизу так само, дивіться. Ну, ось такий вигляд інкубатор має після завершення інкубації. Якісь курчатки і в туалет вже встигли сходити, ну і всякі відходи вон падали сюди. До речі, на наступний раз я не буду класти ніяких мочалок, нічого, щоб повишати волость. Я просто позаливаю всі отвори. Подивіться, скільки тут допоможних отворів, які нам добре повисять волость. Ой, щось. То взагалі без отворів можна позаливати, тут в кром наляти води можна, і це буде добре тримати вологість і підніме. Тут так само всі на возвишеності, тут є дзюрочки для вентиляції, але теж на возвишеності. І так, що я з цим всім роблю? Зараз вам покажу. І так, я почну мити інкубатор з верхньої частини, тому що у попередньому відео я показав, як я мию нижню частину, все дуже просто, але верхню теж не складно, але трошки, я так кажу, треба погратися. Для того, щоб помити на верхню частину, мені треба звичайна вода, господарське мило, спонжик, ватна паличка, ну або ж як там, паличка для суші, щоб намотати ватку, чи просто щоб помити лопасті вентилятора, ну і рушничок. І все. Зараз я вам покажу. У мене в воді працює інший інкубатор. Тому цей зараз приводимо до ладу. Інкубатор пластиковий. Догляд за ним дуже простий. Беремо теплу воду, беремо господарське мило і собі, як то кажуть, таляпаємося. Миємо руки добре в воді, милимо. Якщо у вас є рідке господарське мило, це взагалі буде добре. Десь на літру додати столову ложку мила, це буде чудово. Ну, щоб водичка стала такого. Трошки мильно. Ну все. Можна інкубатор мити, є спеціальні розчини, але є можна марганцовкою, теж слабо розведено, можна перекисю. Ну, я вважаю, що це трошки вже занадто. Господарське мило саме те, що треба. Воно добре очищає, воно дезінфікує. Ну, тут нічого такого страшного і нема в тому інкубаторі. Тут це просто, особливо в верхній кришці, тут просто що пушок поналіпав кругом курчаток. Нам просто його треба забрати звідси. Ну, якщо навіть, ну, вон, сухою. Значить. І так, беремо ватну паличку і суху, її не мочимо, і пушок, так мовити, зметаємо з лопасті. Можете помагати собі паличку. Можна було би зняти цю защитну кришечку, але ну, це не важливо, тому що там датчики, можна щось повредити і буде потім горе. Трошки змітаємо. До речі, це позмітається. Можна було би пилісоса взяти. Як там буде, смоктвоч. І втягнути ці всі. Якщо у вас є маленький пилісос такий з насадочкою, знаєте, як автомобільні або ж такі ручні, то можна було б ним раз-раз і почистити. Дуже мочити верхню частину не можна. Ну, не бажано. Я не знаю, чи не можна, ну, я б сказав, не бажано. Тому що ви можете заляти датчики, заляти проводи, тут вон все в контактах, поокисляється і все, і буде, і нічого доброго вам вже не буде. Так, беремо другу сторону ватної палички і протираємо кожну лопасть. Ну да, трошки треба погратися, це не така скоро процедура, як миття нижньої частини, яка сама зима грязна. І мити, ну, я не знаю, що простіше, як руки помити, так і ту частину помити. Тому що все в пенопласті, все намилюється, змивається під душем, і все. І у вас гарний чистий інкубатор і готовий до подальшої інкубації. І обережно, щоб ви лопасті не зламали.
Будьте обережні, будь ласка. Ну, якщо так вже случилося, що ви зламали, то це не біда. Головне, щоб ви їх не зламали, коли у вас проходить сама інкубація. Тому що, якщо ви зламаєте лопасть під час інкубації, то ви скоро його не зможете замінити. Тоді, якщо у вас це, ну, тако багато лопасті, як в мене, в вентиляторі, то якщо у вас зламалася, наприклад, ця лопасть, треба зламати, ну, тобто, якщо тут зламалася, то зламати тут, якщо тут зламалася, то відламати тут. Ну, це так, це щоб скоро собі допомогти. Тому що, якщо буде одна лопасть відломана і ви вмикаєте інкубатор, він у вас працює, то воно може здавати звуки, може якось тертись трошки, бути вже нерівний вентилятор. Ну, а так, ну і скоро ж першим ділом треба буде замовити новий собі вентилятор на сайті. На якому сайті, ви спитаєте? На сайті якому? Виробника. Я інкубатор замовляв там, і там же можна все інше і замовити. Тож краще зроби запчастини до інкубатора, як не сам виробник тих інкубаторів. На мій погляд, це логічно. Так. Ну і тут ми тоді все протираємо. Ви ж розумієте, що це все пушок. Тут нічого такого, як вам сказати, зловісного такого страшного прям нема. Зверху. Знизу, да, знизу там вже є відділення, там курчатка вилазила, там ж нього кров капала, і воно вже в туалет сходило, і воно вже там щось, якась інша рідина витікла, пупки всякі, ну все, що хочете. Зверху ж просто, що літає, ну як, повітря циркулює, і курчатка обсихає, і пушок він налипає на всі частинки. Так, ой. Тепер трошки нахиляємо, щоб було видно, і промиємо тут, то знизу, там, де, куди ми весь пушок відправили. Пушку цей раз дуже багато, бо дуже багато курчаток лупилося. Я закладав на килимок, і того курчаток було набагато більше, ніж в каретках можна було закладати. І тому бруду значно більше стало. Якщо в прошлий раз я легенько попротирав, то взагалі тут трішки тако було. Знизу майже взагалі нічого не було, то так само нічого не було. Тут я просто протер, як звичайно, мильною водою протер, і потім сухою, ну, чистою водою протер, і рушничком насухо все. А зараз, звісно, треба вже трошки погратися, тому що вже інкубація була достатньо така довга. Раз, протерли. Знаєш, каже, бо того, що багато було курчаток, того так і поналіпало, що так всього багатенько. Так. Тепер миємо цей інкубатор. Проводочки то теж витираємо, тому що вони у нас в пушку. Ну, я ділюсь, як роблю я. Якщо ви вважаєте якось інакше, простіше, чи краще, чи ще щось, можете так робити. Можна просвітити після дезінфікуючої лампи, якщо у вас таке є бажання, і ви вважаєте, що це вам дуже допоможе. У мене лампа така є, але я такого робити не буду. Тут курчаток вирощували, а не якусь біолабораторію. Обережно з проводами. Не розтягуйте, не давіть, не рвіть, не психуйте. Бо робите собі щось собі наробите. Можна мочалку маленьку, це вже на протирання. Я зараз не приніс. Не стою, точно вже буду мочалку брати. Так, все ж таки, взявши, приніс чисту воду. Чисту гумку, чисту воду. І
протираю. Якщо ви дуже хвилюєте, що ну, недостатня хімозна, так би мовити, обробка, що вам хочеться чогось додати тоді, сюди, типу даменство, чи ще якось гидоти, не треба. Якщо ви дуже хвилюєтесь, додайте краще перекись водню. Це теж дезінфікуючий засіб, розчин. Ну, десь на літру столову ложку буде вам достатньо. Я перекись сюди не додаю. І це достатньо. Ні, головне, щоб він був чистий. Так, ну, і не забувайте ж віконечко протерти, щоб на наступний раз нам було добре все видно. І обережно нічого не розтягніть, не порвіть. І не зробіть ніякої шкоди. Ми йому датчик протираємо, щоб він нам добре показував. Бо може на ньому бути конденсат, щось прилипнути. Це може бути якась похибка. Так, це ми протерли. І повторюємо цю процедуру, що ми проробили з розчином, типу, з розчином мильним. Протираємо. І обережно, не давіть, не тріть, ну, щоб, не дай Бог, нічого ви не зламали. Бо ви ж розумієте. Це ж річ, це ваша річ, за якою потрібно дбати. Ну, це гарний інкубатор. Зараз в мене інкубація проходить в теплуші Люкс 72, то я зі страхом очікую то вилуплення, тому що треба буде потім прибирати то все внизу, як згадаю. Ну, але десь був, бачив ролик, вони заставляли харчову плівку, лишали отвори для повітря, для кисню, заставляли на дно харчову плівку, і я так робив. До речі, непогано, але в мене якраз низ в мене чистий, в мене по боках, там де-не-де кров. Який бруд, то там попротирав, як все, що змів, все відмив. І підушив ту нижню частину, і замочував. Щасливчики ті, в кого моделі теплуша серії Pro. Це стосується і теплуша Pro 72. І Євро 88 серії Pro, тому що там інкубатори такі сірі. Там того бруду ви і не побачите після інкубації. Ну, як, якщо, ну ні, звісно, ви його побачите, але якщо там десь залишиться якась там краплинка крові, яка не відмивається, десь там пінопласт в'їлася, то ви на нього і не звернете уваги. Якось так. Так, ну що? І чудо-рушничок. Можна серветку взяти, можна рушничок взяти чистенький. Забрати зайву вологу. І там добре просохне. Головне, щоб не було вологи біля датчиків. Так, ну все. Верхня частина у нас готова. Починаємо мити нижню. Перевертаємо. Вода виливається. Весь бруд. Решітку. Килимок на цей забираємо. Ну як, відстраняємо. Головне, щоб моторчик був зверху, щоб ви його не намочили. І тепер включаємо душ. Замочимо. І під струєю води все виходить. Нам головне зараз всю цього шкаралупу, ну, всі такі відходи, які тут можуть бути, щоб вони повідліпали і позмивали звідси. Бо зараз ми будемо ще мити інкубатор. Треба ще струю нормально, незручно одною рукою. Ось така решіточка.
змивали. Ну, все добре відстає, все само. Все зараз, дивіться, скільки там було бруду. Це жах. Ну, і та процедура, про яку я вже показував. Беремо мочалку, беремо мило. Добре. Намилюємо. Щоб... Бо просто ж водою промили. Так, шкаралупа, весь бруд нібито змився, але все одно починає підсихати. І тут ще пушочок видно є. Потім що? Потім все одно якісь ще вон залишки. Треба все добряче відмити. І так собі шурхаємо, як кажуть. Акуратно, не шкребемо, м'якою стороною, щоб не зіпсувати пластик. Бере. І такою роблю два рази. Ну, щоб не, наверняка було. Був результат. Перший раз ми забираємо весь цей бруд, всю грязь, а на другий раз вже просто додатково просто вимиваємо, якщо в перший раз можемо десь щось прогледіти. І повторюсь, обережно з тими всіма дротами. Їх не мочіть. Якщо вмієте під душем, то обережно. Тримайте мотор зверху і душ не направляйте прямо на нього. Щоб ніяких не було потім неприємностей. І канавки, де в нас була вода, теж дуже треба ретельно промити, тому що воно вже ж, вважайте, 21 день. Там була вода, потім курчатка лізли, туди теж летіло весь бруд, весь мусор, багнюка. Ну, доглядати за цим інкубатором, ну, не задоволені. Все легенько, все просто, раз-раз. Мочили ж, кажу, дуже по часу займає миття верхньої кришки, ну, я б навіть сказав, вентилятора, тому що лопасті промити, але, ну, це залежить від кількості курчат, які там лупилися. Тут є маленькі такі пімпочки, там їх треба добре вимивати, щоб там нічого не залишилось, бо там скоплюється зайва волога. Може там десь ви не побачите застряти шкаралупу. Ну, це нічого страшного. Має бути порядок кругом. Так, і до речі, трубочки, які зовні подають воду, теж треба промити. Як їх промити? Берете теплу воду, набираєте і вливаєте в трубочку. І потім все. Так само під душем споласкується. Я проходжу декілька разів, тому що десь в куточках можеш, по, знаєте, мочалка ж вона не кругом достає з першого разу. Тому проводжу по декілька разів, щоб промити. Тим більше, що вазяка ти вазяку собі. Так, ну і таку ж саму процедуру роблю з решіточкою, килимком для вилопу. Тому що так, вроді вода все позмивала, ніби здається, але там все одно в щілинках є і бруд, і тих всякі яєць, і шкаралупа, звісно, якісь великі можуть кусочки десь там бути. Ну, це має бути добряним і чесним. Тому ти бачиш, що курчатку якраз перше, що він робить, це якраз стикається з цією решіткою в своєму житті. Ну, після шкаралупи, звісно. Ну, до речі, з цієї сторони, де лупиться курчатка, воно дуже таке гладеньке, м'якеньке. Або з тої сторони воно трошки така пупирчата. Просто собі промиваєте добре. Не було ніяких там екскрементів і такого іншого. Просушуєте. Ну, даєте, щоб вода вся стекла, якщо обмієте під душу, щоб вода вся постекала. І вже десь, ну, щоб він був дуже такий мокрий, потім можете його включити, щоб він скоріше просох. Відкрити всі отвори, так скоріше і волога вивітриться, і прогріється, і можете далі закладати інкубатор, планувати майбутні курчатка.
Ну, ось і все. Ось ми інкубатор помили. Зараз я його трошки ще протру, щоб він, щоб воно не текло. І все, і він буде обсихати і готуватися до наступної інкубації. Гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.